Ми вже не можемо дочекатися, коли представимо вам нашого ранкового гостя і дізнаємося у нього усі подробиці про новий етап у творчості, адже він стояв у 90-ті у витокі українського шоу-бізнесу. Андрій Невін, доброго ранку! Доброго ранку сьогодні. Сьогодні у нас така яскрава подія, ми вирішили розпочати все ж таки з пісні поговорити про ваш творчий шлях. Зараз розпочинається новий етап. Чи могли б ви розповісти, саме чим відрізняється ваш етап творчості? У 90-х і от саме зараз. В 90-х абсолютно все було по-другому. Тогда нужно було обов'язково продюсер, багато адмінресурсів, в общем, много-много сложностей, тим более, тогда музика була зовсім іншою. не приходилось петь не то, що нравиться, а то, що ну, те ще диктують тренди, так? Так, да, диктували тренди, формати, хоча вони і не й зараз є, но е сьогодні, слава Богу, я набрався стільки досвіду і життєвої енергії, що я пою те, що я хочу, те, що мені нравится. Слухай, ну, хочеться, знаєш, от дізнатися саме про той тригер, який а, дав тобі зрозуміти, що в тобі потрібен новий виток у творчості. На самом деле творчество я никогда не забрасывал. Uh -huh. На протяжении там последних 16-17 лет я вот считал, мы когда записывали последние новые песни, что-то хотел выбрать со старого репертуара. Я посчитал 32 трека, то есть каких я вообще не выпустил. Oh, mm -hmm. Так, тобто да. нам очікувати скоро альбом, а можливо і два. Uh, да, ну, uh, в альбомі будуть всі абсолютно нові треки, тобто ми нічого зі старого матеріалу брати не будемо. А що ти будеш робити з тим матеріалом? Ну, він поки подожде свого времени, поскольку всьому своє. Время. Ти знаєш, зараз є така популярна річ, коли свої uh, старі пісні, не хочеться їх називати старими, але так вони якби є, минулі пісні, uh, люди починають переспівувати, давати їм якоїсь нової інтерпретації. Чи не думав ти про це? Імеється uh, в виду кавери? Так, так, так. Коли з'явиться тут кавер, який я хочу спеть, звісно, я це Угу. Uh -huh. Так. ну Тут є таке, знаєш, трішки, напевно, провокативне питання. Тебе називають одним із найкращих ліриків українського шоу-бізнесу. Скажи, ти погоджуєшся з цим? Чи можливо у тебе є свій погляд на це? Ну, Я думаю, що людям буде видніє то я насамперед. Тобто ти все ж таки Себі довіряєш історії. Сі... Добре, давай тоді повернемося до 90-х. В принципі, у тебе вже майже, майже 20 років кар'єра триває, так? трішки більше. І мені, мене цікавить, от Андрій Невін тоді, у витоках українського шоу-бізнесу, і зараз. От найголовніші зміни, які відбулися у тебе. У мене произошло столько змін, поскольку за 20 останніх років. Я набрался большого количества опыта, опять же повторюсь, энергии, желания, сил, чтобы писать и петь эту музыку, mm -hmm. те песни, какие мне нравятся. Также произошло там, разочарование, предательство, близких мне друзей, людей, которые закалили мой характер. Это видобразировался на творчестве? Конечно, и на окружении моего, на моем окружении людей, какие сейчас есть. Сейчас очень узкий круг людей, каких я к себе подпускаю. Но я также остаюсь открытым человеком. И э, если раньше я был э, для всех всегда хорошим, сейчас я взаим. Mm -hmm. Тобто, як люди до тебе ставляться, так і ти до них ставиш. Абсолютно Угу. Mm -hmm. Дивись, так само мені цікаво поговорити про те, що ти раніше займався і організацією концертів, правильно? Так, да, у мене було одне з перших івент агентств, я його основав в 99 му році. Mm -hmm. Також ще політичним піаром. І от не було не було такої думки, що просто покинути все і піти в продюсерство. Я занимался артистами, я работал с uh -huh. uh, отечественными артистами как продюсер, uh, и наступил сейчас период, когда вот я uh, в пандемию в прошлом году uh, я uh, как-то вот пару месяцев было какой-то тишины у всех. Uh -huh. Я вот сидел, думал, что хочу, чтобы появилась та песня. Во Вселенную послал этот сигнал, uh -huh. uh, чтобы появилась та песня, которая. Сделает новый виток э, и даст мне тот щелчок внутри, когда я вам скажу: все, я пошел. И эта песня благодаря моему другу Чемерову и э, продюсеру Юрию Федорову. Они, кстати, вместе работают, в том числе, э, по, -по, по группе Огонь, mm -hmm. если вы знаете. Mm -hmm. так. Вот. И вот этот звонок произошел в декабре месяце прошлого года. И сказали, старик. Есть для тебя песня? Поехали. Мы ее послушали, я увидел в ней себя mm -hmm. и вот. Uh -huh. Результат. Ми дуже задоволені. Слухай, а у тебе не було ніколи думок піти саме в продюсування? Ну, просто івент перше івент агентство, так, піар. То могли б вийти ну, досить такі вдалі проекти в плані там, тебе, як продюсера? Ну, на самом деле, я в тому числі, сопродюсирую uh -huh. також свій проект, оскільки нашим проєктом займається ціла команда людей. І, звісно, я, як продюсер, приймаю в ній тоже активное участие. Uh -huh. а, касаемо продюсирования э, артистов я также повторюсь были у меня артистика с какими я какими я занимался как продюсер один из них рожден может классно. Да. Оце круто. Слухай, ну мені так само цікаво зрозуміти. От кажеш, що ти такий митець, співак від душі, який пише всі свої композиції. А міг би ти розповісти саме, як відбувається ось цей пошук своєї композиції. Тебе мають розчарувати, ти маєш закохатися. Що це має бути? От яке почуття тебе більше починає розкручувати на нову композицію? Це має бути синергія абсолютно. всех э, моментов, какие происходят в песне. Для меня самое важное, чтобы исполнение было настоящее. Кстати, вот вы сказали 20 лет назад. 20 лет назад я не, не спел бы никогда в жизни так искренне, как пою сейчас, потому что э, у молодого Андрея Невина не было того жизненного опыта и тех обстоятельств, какие бы дали бы вот, тот толчок к искренности исполнения. Да, все было спето ровненько, красиво. но не було іскності, знаєте, коли вряд не вірю? Угу. От це було так. Дивись на сьогодні. Ми маємо унікальну можливість. Ми з Максимом взагалі щасливі, що у нашій студії відбувається прем'єра твоєї пісні. Да, сьогоднішнього дня, вообще вот офіційна прем'єра. А ти міг би розказати, взагалі, що це за пісня, про що вона де її можна послухати, і потім ми вже перейдемо до її прослуховування. Сегодня абсолютно на всех uh, digital площадках uh -huh. она находится: то есть Spotify, Apple Music и ну, дальше uh, ее uh -huh. можно скачивать, слушать. Uh, также она будет звучать на радиостанциях wow. uh, на телеканалах вот благодаря вам, спасибо огромное uh -huh. вот, uh, и на YouTube канале з 10 утра вот, uh -huh. ее открывают и она будет. А вот скажи, про що она саме? Что тебе надихнуло на цю песню? Ну, эту песню написал Саша Чемеров. Uh -huh. вот. Учитывая, что мы с ним друзья, он также думаю видел какие-то аспекты моей жизни и написал он ее на самом деле спонтанно, случайно. Он вообще собирался писать другую песню для себя, поскольку он очень талантливый, уважаемый мной музыкант и композитор и поэт. И я очень благодарен, что. Вот... Пазлы так сошлись, что именно мой друг Саша Чемеров написал для меня эту песню. И я очень благодарен судьбе, что, вот она, что он есть в моей жизни. Вот такой человек, как Саша Чемеров. Спасибо, Сан. До речи утворился ваш творчий тандем с Александром Чемеровым. Мы просто дружили. У нас тандема никого не было, мы дружили, делились какими-то идеями, музыкальными моментами. То есть мне всегда нравилось то, что он делает. А, и в том числе, я же говорю, и с продюсером Юрием Федоровым, mm -hmm. который занимается группой «Огонь», естественно, мы там э, смотрели какие-то, слушали треки, песни. То есть я всегда был mm -hmm. в сфере шоу-бизнеса і... и... От тут, знаєш, питання, яке хвилює багатьох людей, які спостерігають за життям шоу-бізнесу. Чи є справжня дружба у шоу-бізнесі? Звісно, є. Yeah. Конечно, а -а. есть. Она очень, она очень как бы, ограничена, то mm. есть очень узкий круг людей, как я говорю, но она есть. Mm -hmm. Если бы этого не было, я бы вряд ли вернулся. Вы знаете, мы пока вот реально песню, мы довиделись, что тут есть такая особиста і и досить таки пикантная история. Песня про видно, залежні и складні. Да. Это песня о зависимых токсичных отношениях. Люди безумно друг друга любят, но по определенным моментам. притирание характеров, интересов не могут быть вместе, они пытаются снова это сделать и снова. Поэтому э, эта песня не про алкоголь нет это песня про потому что любовь что такое любовь, любовь она опьяняет, она окрыляет, она э, назидает угу. вот но она бывает разной. О, так, вот. Поэтому... то... да, у мене були звісно, як і у многих людей, кожен я розумію, э, вне незалежності від пола, чоловік знайде у себе в цій пісні. Слухай, ну от цікаво, були залежні відносини. А тут таке психологічне питання. Як ви боролися, щоб не було ось цього натягнутого такого відношення між собою, щоб не було ревнощів? Ну от чи є якийсь у тебе, наприклад, свій власний секрет, щоб не потрапити у залежні відносини? Так, да, секрет один. для гармонічних відносин угу. нужна правильна дозировка, Лічного пространства в кожного вау! Wow. Mm -hmm. І це як було рецепт, треба було записати, якщо чесно. Так. Сподіваюсь, глядачі це зробили. А до речі, поки ми слухали, я можу сказати одне: пісня, як то кажуть, у народі заїдає, засідає в голову, ні спіться, ні спіться. І мені здається, тут відбувається така знаєш гра слів. Ні спіться, і якби, ну, якби не напитися, і щоб, щоб yeah. мені не спи ну, якби не спиться. Yeah, yeah. Ось. І це дуже круто, тому що зараз дуже популярно в сучасному шоу бізнесі, в сучасних композиціях, коли відбувається ось ця гра слів. І хто що почув. І одразу потім починаються моменти спілкування. Що ти почув в цій пісні? А про що ця пісня? і один каже одне, інший друге. А по факту одне і те саме. Це у тебе було навмисно придумане? Чи так вийшло раптово? Я ж говорю, Саша Чемірова абсолютно спонтанно написав цю спонтанно, пісню. Спонтанно написав цю пісню. Да, і поэтому ні одного слова, ні ноти в ній не поміняло. Я коли її услышав, я, когда ее услышал, я понял, что это що це моє. наконец то пришла та пісня, яка з того, вот я начну. Хоча на самом деле, мы уже записали порядка восьми треков и к осени планируем выпуск альбома. Як він буде називатися, я ще не знаю. Потім... А, а от ви просто думали, знаєш, тут дві такі акули журналістики, як би там дізнатися угу. про назву? Слухай, в новому альбомі авторські пісні будуть? Авторські пісні, да, да, так. є. А, а це альбом буде присвячений дівчатам, можливо? Він він присв... он... він він посвящається просто хорошим людям. До речі, ось про хороших людей. Читали одну з твоїх фраз, ти казав, що твої музичні композиції не для людей, у яких черствує серце. Тобто, що а, ти своїми піснями намагаєш якби, їх розбудити. Чи б би ти пояснити нам цей меседж? Я взагалі хочу людям своїм творчим подарити І то ли світлу грусть, то ли радість. Почему? Потому що музика має насідати. І создавать только позитивні емоції, навіть якщо грусть, вона має бути світлою. Ну, мені так кажеться. Слухай, ну неочікуваний <с? погляд на звичні Світлові. речі, розумієш. От нам подобається знаєш, з творчими людьми говорити, тому що в них абсолютно нестандартний погляд. Але все ж таки хочеться повернутися <с? до формату твоєї творчості. Все ж таки, ти більше для жінок співаєш. Тому що дивись, по-перше, ну, ти гарно виглядаєш, ти красивий артист. Що ти смієш? Ну, я, ну, я, я підтверджую сміхом. та-та-та. Так, поплила, коли Андрій у нас до студії, ну, все. У все. мене навіть так не дивилася, як дивилася на тебе. От, серйозно. По-друге, ну, ти успішний чоловік. ну, І здається, мені все ж, все ж таки, що лірика вона більше для жінок. Єсно, моя цельова аудиторія, естественно, в основному більша частина, це угу. прекрасне. Жінки, дівчинки, я їх дуже люблю. О, Спасибо, що ви є. Я При тебе люблю. <рес> Бачиш, як приємно бути вот. дівчиною, дівчат люблять. Так, да, але я уверен, що в моїх піснях кожен знайде частицю себе, в тому числі і сильне, сильне половина пола. Так, і мені знаєш, що цікаво, коли будете знімати кліпи, чи вже є якісь ідеї для реалізації. Кліп новий на нову пісню? Так, песни. так. Да, ми плануємо зйомки кліпа в августі на нову пісню. Вот сейчас мы как раз думаем, просто есть их много, они mm угу. -hmm. все классные. И вот мы сейчас как раз принимаем решение, на какую из них снимать. Так. Угу. Ну что, мы yeah. будем спостерегать за вашим Естественно, мы... никто уже не остановится, потому что я заряжен настолько сильно, что mm меня не остановить. Так, э, супер. Ну що, Андрій, ми тобі дуже вдячні, що ти розпочав ранок у нашій компанії. Вам велика благодарність за приглашення. Було очень приємно пообщатися. Yeah, уливка ще раз. Oh, дякую. О, Дякую. Мої добре компліменти. Ви, звісно, дівчата, виключайте. Але я беру сьогодні на себе удар в студії. Так, э, пані та панове, давайте. Поки Ангеліна тут э, спілкується. Э, э, у нас у студії Андрій Невін. Співак, ну і чекаємо нових э, презентацій. Ну наскільки я розумію, цей відеоролик, який ви тільки що подивилися, вам сподобався. А на нашому ютуб-каналі Правда тут медіа ще багато чого цікавого. Варто підписатися. І для того, щоб завжди бути в курсі подій, не забудьте поставити ваш коментар, бо вони для нас дуже важливі. дзенькнути в дзвіночок, щоб завжди бути в центрі усіх найголовніших подій світу.